фольклорне свято, приурочене Масниці, «Вся надія на колодію» тривало в Миколаєві впродовж 3 днів. 10 березня на Соборній площі зібрались миколаївці, аби подивитись спалювання Мари Морени, яке анонсували в мережі Фейсбук. Ми з ребятами прийшли на зжигання чучели, обіцяли. Ми з друзями прийшли на спалювання опудала. Обіцяли спалювати о 18:00. Зараз, як бачимо, вже 18:26. Час вже поволі йде, на вулиці прохолодно, тож доводиться зігріватись теплою кавою та теплим чаєм. Ми сподіваємося, що це станеться чим пошвидше, і ми підемо додому. Дуже холодно чекати. Проте спалювання Мари Морени миколаївці та гості міста так і не дочекались. Натомість на площі почали розбирати сцену. Гості свята почали запитувати про спалювання у поліцейських. Два правоохоронці сказали, дійства не буде. Мовляв, о 17-й годині Морена сяяла фейерверками. Як доказ, показували людям фото. Ми повірили європейській пунктуальності. Прийшли на 6, а виявилось, все відбулося о 17:30. Ну, дякую тим, хто зазнімкував. Ми хоча б глянули на екранах. А взагалі цього року святкування 3 дні. 3 дні ми й ходимо. Враження позитивні, окрім фінального акорду. Трохи враження зіпсувалось. Та найбільше засмутились діти. Я хочу сказати, що нас обманули горожанам. Я хочу сказати, що нас обдурили миколаївців. Обіцяли, що запалять, але ні. В очікуванні спалювання Морени миколаївці частувались на соборній їжею, гарячими напоями, фотографувались у тематичних фотозонах. Загалом мешканці міста відзначили масштабність та колоритність свята. В цьому році праздник теплий. Цього року свято тепле та масштабне. Більше оформлення торгових точок, макети тварин, що є символами Масляної. Кінець масла. Катерина Балеєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.